Ми останній період почали зневажати прояви свого здоров'я і свого фізичного тіла, і психологічного. І це зв'язано не з тим, що насправді менше мають можливість звертатися пацієнти, клієнти до психологів практичних, до медичних лікарів, психологів, психотерапевтів, лікарів-психіатрів, а тому, що ми насправді більше почали на соціальні фактори звертати увагу і дещо знецінюючи від відноситися як до здорового способу життя, так, чесно кажучи, і до свого психічного стану здоров'я, на мою точку зору. І тому до мене попадають вже, як і до моїх колег, насправді більше вже пацієнтів, котрі мають помірну і важку форму тривожно-депресивного розладу і депресивного. Власне, які це проблеми? Проблеми сімейні, проблеми, скажімо так, чим вони викликані? Ну, зараз ідуть багато досліджень різних держав і різних напрямків, як психологів, так і соціальних працівників у всьому світі. Мене вразило, коли я наново перечитувала причини, які все-таки зростає депресія, по прогнозам ВОЗ у 2020 році вона вийде на перше місце, по захворюваності і інвалідизації. На сьогоднішній день є дані, що 25% жінок американських і 12, приблизно 12 чоловіків мають вже клінічно доведену депресію. Так ось, на мою точку зору, і мене вразила от така інформація у літературі. Британські соціальні працівники і психологи зробили дослідження, пробували в усьому світі зробити вираження щастя, що означає щастя для любої людини. І ви здивуєтеся теж, як і здивувалася я, що виявилося, що в світі найбільш щасливі люди – це жителі Коста-Ріки, Гондураса, Пуерто-Ріки і так далі. На 95-9 місці – жителі Франції і Данії. США – жителі на 150-му місці по відчуттю щастя. Депресія йде від народження або від одного року в дитини. І це вже доказано спостереженнями науковцями. Але відносно області хочу сказати, що вона дійсно молодіє. Інше питання, що вона є в школах і достатньо багато. І є програма «Американська червоні прапорці», де вчать вчителів, працівників освіти, як визначати в дітей, тому що в них зовсім інші симптоми і прояви депресії. Ну і я частково думаю, що не останню роль у тривозі, невпевненості і депресивності грають іменно ці ігри і суїцидальні спроби дітей, котрі ми зараз чуємо по ЗМІ. Хоча знову ж хочу заакцентувати, є такі дослідження, що чим більше акцентує увагу ЗМІ, газети, журнали відносно суїцидів, втрати якогось психічного, фізичного здоров'я і незавершених суїцидів, тим більше їх відбувається. Дослідження є такі, якщо в школі одна дитина покінчила життя самогубством, обов'язково буде ще один випадок. Я хочу сказати, що на сьогоднішній день не лише соціальний фактор дає омолодіння, не лише зайнятість батьків на одній-двох роботах і так далі, а ще й особистісна структура або характерологічні особливості дитини, підлітка і так далі. Но в основному це вік від 20 до 40 років, або потім пенсійний вік, де йде скорочення, неможливість знайти роботу, неможливість свого застосування. Або те, що психологічно на пенсійному етапі життя людина не бачить свої затребуваності і певне почуття вини, безцільності і так далі. Є такі дані, що у два рази частіше хворіють депресією жінки, ніж чоловіки. Перше. Частіше розлучені, одинокі, незамужні жінки. Менший статус має або причинно-наслідковий характер має багатство, бідність і, будемо казати, матеріально-побутові умови. Більший статус має одинокий або хто втратив одного з батьків до 11 років у дітей. Тобто ми з вами і насправді спеціалісти досліджують і сімейний стан. Обов'язково потрібно для лікування депресії, обов'язково потрібна сімейна психотерапія.